Депутатські звернення, запити та проекти рішень. Житомирські свободівці прозвітували за 100 днів роботи у місцевих радах. Під час засідання активу Всеукраїнського об'єднання депутати рад різних рівнів розповіли про напрацювання у містах районного значення та в Житомирі. Голова фракції «Свободи» у Житомирській обласній раді Сидір Кізін переконаний, депутати від Всеукраїнського об'єднання дуже часто є ініціаторами позитивних змін на місцях. Я бачу, що свободівці реалізуються в цих районних центрах як депутати, ось набувають досвіду. Ну і саме головне, що вони відстоюють інтереси людей, які їх обрали, тому дуже часто вони там є незручними в радах, але видно, що вони працюють на результат і є вже певні позитивні зміни. Так що загалом, ще раз кажу, що я задоволений звітом. У керівництві Всеукраїнського об'єднання вважають житомирську організацію партії однією з найдинамічніших. Заступник голови ВО «Свобода» Андрій Мохник каже, житомирські свободівці на правильному шляху. Я думаю, що треба, напевно, що активніше працювати по напрацюванню рішень для їхніх місцевих рад, тому що ми бачимо, що ті рішення, які «Свобода» подає, вони є якісні і вони ухвалюються більшістю там чи там майже одностайно в місцевих радах. Це значить, що підготовка дуже добра і відповідно треба просто ті наші програмові засади втілювати в рішення місцевих рад і подавати на сесії. І я думаю, що результат буде. Наступного разу свободівці звітуватимуть після 6 місяців роботи і обіцяють поступово втілювати усі програмові засади об'єднання.